У Німеччині вкотре закликали припинити будівництво російського газогону «Північний потік-2». Таку думку, всупереч офіційній позиції Берліна, висловив координатор уряду з питань трансатлантичного співробітництва Петер Байер. Чиновник переконаний, що проєкт заважає оновленню співпраці між ЄС і Сполученими Штатами, адже Вашингтон виступає категорично проти газопроводу. США запровадили санкції проти компаній-учасниць будівництва і постійно моніторять ситуацію у Балтійському морі. Газогін уже завершений на 90%. 95%.